82-річна жителька села Озеряни, що на Дубенщині, стала жертвою злодіїв. Двоє жінок зайшли до її оселі та запропонували пенсіонерці зняти порчу. Одна з жінок попросила води. У той момент, коли пенсіонерка відволіклася, інша викрала гроші. Потім гості зникли. Старенька згодом зрозуміла, що її обікрали. Сусідка постраждала і запам'ятала машину, якою пересувалися злочинці, та повідомила в поліцію. Поліцейські оперативно затримали автомобіль ВАЗ. У салоні перебували дві жінки та водій. Вони зізналися у скоєному та віддали гроші, які заховали у нижній білизні. Затримані проживають в Чернігівській області. Поліцейські просять усіх, хто став жертвою цих людей, повідомляти на лінію 102.